Лозовий, пане Андрію, я вас вітаю. Вітаю. Пане Андрію, чи ви слухали прес-конференцію Надії Савченко чи ні? Епізодично слухав, от зараз відкрив стенограми. Дивіться, вона, передусім, давайте просто по конкретних заявах, заявила про те, що влада бездіяльна у питанні звільнення наших військовополонених. Що треба по-іншому працювати, заявила Савченко, треба відпускати людей першими. Мається на увазі йти на компроміси, відпускати першими так званих учасників, можливо, подій до самопроголошених республік, так званих терористів. Що ви про цю заяву думаєте? Дивіться, я думаю, що говорити якусь окремішню заяву чи фрагмент конференції обговорювати Савченко буде менш логічним, ніж дати загальний аналіз взагалі оці цій плеяді заяв Савченко за останній час. Я думаю, що вже очевидно, що вони мають цінність лише, щоб зрозуміти суть того, що робить Савченко, з якою метою, треба в комплексі дивитись на те, що вона заявляла за останній час. І? Вже цілком, судячи з останньої прес-конференції, Савченко був би непоганий лідер партії «Опозиційний блок». Те, що ця людина керована з Москви, те, що це фантастично ефектний в інформпросторі світовому спецпроект Кремля, вже очевидно для всіх. Я скажу відверто, я сам до останнього сподівався, що от вона просто з необізнаності, стрес, 2 роки тюрми, в важко оперувати великою кількістю інформації. Пане Андрію, дуже вам дякую. Вимушені попрощатися з вами. Ваш однопартієць Мосійчук Ігор якраз вийшов з допиту в ГПУ. Давайте послухаємо, про що він говорить. З апеляційного суду.